Ці кадри зняті у Бахмуті 12 травня цього року. На них українські бійці біжать на допомогу побратимам до багатоповерхівки, яку тільки-но обстріляв російський танк. Де аптечка? Паша, сиди зверху! Один легкий, один середній, ну не точно. Саньок, чуєш мене, Саньок? Поль! Саньок! Саньок Пуль – це бойовий медик одного з підрозділів Сил спеціальних операцій Олександр Статієв. Під час танкового обстрілу будинку, де була їхня позиція, шматки бетону пошкодили Олександру ногу. Кістка тіла, пальцями рухою, нерв не задітий. Кровотеча зупинена. Незважаючи на власні пошкодження, Олександр допомагав товаришам рятувати іншого пораненого. Ось аптечка. Тампануй. Так що б натампувати? До кістки, остатичний бінт туди запхай. Та як виявилося, поранення Олександра теж не було легким. Від'їжджає. Пуля від'їжджає. Ваня, що? Помагай, пуля від'їжджає. І от він же побілів. У нас два середніх, мутні, як прийняв, як нам треба допомоги. Ой! Я живий. І Олександра, і другого пораненого військові винесли зі зруйнованої багатоповерхівки на своїх плечах. Я не тяжелий? Тяжелий. Вибач. Танк їб*** все ж таки достав. Далі лізь, далі. Після операції Сашу перевели на лікування до міста Суми. Я народився на рівнині Ашхабада. Тоталітарний режим, я знаю, як це працює не з перших вуст, а я там просто виріс, я розумію це. Я приїхав в Україну. Мені подобалось те, що українці люблять свободу. Я не любив ніколи щось інакше. 37-річний бойовий медик Сил спецоперацій не має ніякої освіти, крім середньої школи. Каже, після закінчення школи у Туркменістані, де він виріс, іммігрував до України і намагався вступити до університету. Але не зміг, бо тоді ще не встиг отримати громадянство України. Я чекав батьків рік. Я приїхав перший, а вони продавали квартиру і після мене приїжджали. І цей рік я намагався зробити документи та поступити. Але коли був вступ, мені сказали, що ти не можеш поступити як громадянин України. А через рік я вже працював і забувся, я не знав і забув. Відсутність освіти не завадила розпочати бізнес. Колись у нього був власний інтернет-магазин. Намагався зробити модель не корумповану, а там, де всі прозоро заробляють. Все виходило і всі були довольні. Ніколи не відкривайте бізнес своїм другом, нема ні друга, ні бізнесу. Втративши бізнес, Олександр поїхав на заробітки до Кіпру. Щоправда, там не склалося. Коли в мене закінчились гроші та їжа, я почав шукати котів. Я бачив об'яви, що зник кіт. І там була винагорода 300 євро. Але ж, поки я його шукав, одного разу я знайшов гаманець, в якому було саме 15 євро, щоб мені 3 дні було купити їжу і прожити. Насправді про життя Олександра можна знімати кіно. Та й сам він у кіно вже знімався. Без мене наче. Що в кіно, що в житті, Олександр говорив російською, доки не почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Велика війна застала його у Фастівському районі Київщини, де він жив з батьками. Я одразу в той день поїхав до свого товариша. Він вже служив, він вже був досвідчений воїн. Він всім сусідам сказав, як їм діяти, як їм набрати води, як їм набрати їжі, як їм підготувати сховища, підвали, погріба або щось таке. Я був схвильований дуже, а він був спокійний. Сказав, що я таким самим буду. Я не маю досвіду, я не хочу бути розстріляним з зав'язаними руками позаду.
в петелицю. Мені це не подобається, я обрав інший шлях. Саша звернувся до військкомату, але тоді зброї там на всіх не вистачало. І він повернувся до свого села, де організував місцеву оборону і мережу сповіщення. А за 2 місяці він та ще майже 300 чоловіків з його села знову відправилися до військкомату. В ЗСУ Олександр пройшов навчання за протоколом НАТО з надання догоспітальної допомоги на полі бою. Після цього я поїхав в розположення іншої частини, здав ФІЗО. Пробіг все, що необхідно для того, щоб бути біля мого товариша, щоб бути найкращим, щоб бути ССО. По закінченню реабілітації Олександр повернеться до служби. Олена Адаменко, Михайло Заїка для «Голосу Америки» з Сумщини.